Фестиваль зимових вогнів стартував у Лондоні. Центр британської столиці поринув у віртуальний світ. Трикутні тунелі, музичні гойдалки і світові шоу. Все це справа рук місцевих митців, які вирішили презентувати свої проекти «Просто неба» на радість британцям та гостям Лондона. Різдво та Новий рік позаду, проте британці й далі святкують. У Лондоні стартував мистецький фестиваль «Зимові вогні». Вулиці британської столиці ніби поринули у віртуальний світ. Лазерні шоу, 3D-інсталяції на будівлях і цілі тунелі зі світлових декорацій. Ми перетворили середмістя Лондона на справжню галерею, встановили 58 інсталяцій, створених художниками. Вони чудово прикрашають вулиці і водночас не заважають руху людей. Перейти вулицю через трикутний тунель і покататися на музичних гойдалках. Британці та гості міста можуть досхочу й задарма насолодитися такими світловими атракціонами під час прогулянок центром столиці. Ця інсталяція має назву «Імпульс». Вона засвічується і починає грати тоді, коли на ній гойдаються. Це так мило споглядати, як люди, незважаючи ні на що, поринають у дитинство, сідають і залюбки катаються. Світлові інсталяції охоплюють усе навкруги. На відомому готелі кафе «Реял» сніжить годинник. Дерева прикрашені гігантськими метеликами. А митці охоче розважають танцями з неоновими парасольками. Ми представили свою роботу саме на площі Пікаділі. Адже тут, зазвичай, буває багато народу. Її назва – подорож. Вона про плинні швидкості все, що стосується руху та людських емоцій під час мандрів. Поринути в яскравий світ інсталяцій в центрі Лондона всі охочі можуть до цієї неділі. Ганна Ільїних, новини телеканал «Інтер».